Українські захисники ліквідували за добу понад 6 сотень російських окупантів. Також у боях наші воїни знищили 15 ворожих танків, 8 артилерійських систем та 15 бойових броньованих машин. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 26 березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Українські воїни ліквідували більше як 170 тисяч 550 російських загарбників. Ворог втратив 3595 танків і 6947 бойових броньованих машин. На 2631 одиницю стало менше у загарбника артилерійських систем. Більше не вражатимуть цілі 522 одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 277 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 305 літаків та 291 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерну ворога поменшило на 5486 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України відмінусували 2216 безпілотних літальних апаратів ворога та знищили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 282 одиниці. Дані уточнюються.